У суботу по обіді до санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію починають сходитись піші паломники. За кількадесят кроків від святині під дощем стають навколішки і радіють, наче діти, що нарешті таки дістались мети. Із 15 липня в дорозі 12 учасників харківського велосипедного паломництва, серед яких двоє священників. За плечима 750 пройдених кілометрів. Із прибуттям до Бердичева їх, як і кожну групу паломників, вітають настоятель санктуарію Рафаїл Мешковський, делегат Кармелю з України отець Юзеф Кухарчик та єпископ Віталій Кривицький, котрий освячує прибульців святою водою. Вже наступне паломництво готується. За велосипедним вітають наступне – подільське паломництво. Це одне із найбільших, нараховує 296 осіб, серед яких 15 священників, 11 монахів. Учасники його із Києва, Дніпра, Харкова, Одеси, Львова, Миколаєва, Луганська, Обухова та інших міст. 27-й раз ідуть торованим шляхом до Бердичівської святині. Ішли 6 днів, 180 кілометрів. Видійшли до свого роду мети. Бачу радість на очах, бачу сльози. Хоча я не знаю, чи то сльози, чи дощ. Серед 110 учасників Андрушівського паломництва чимало бердичівлян. Із ними 5 священників і 3 монахині. Господь з вами. Нехай вас благословить всемогутній Бог. Отець і Син і Святий Дух. Амінь. 657 осіб паломництва Шепетівка Полонне Бердичів прибувають у гарному настрої до воріт санктуарію. Слава Богу за кожного з вас. Наймолодшому учаснику цієї численної групи 8 місяців. Серед усіх священники, єпископ, багато монахів. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Вітаємо, привіт вам. Загалом 12 паломницьких груп вітали священники. Вік наймолодшого учасника – 5 місяців, найстаршому – 78 років. Думаю, що тут на площі знаходиться близько 3 тисяч людей. Так з паломництв, які прибули, як і мешканців нашого міста. В серцях людей є радість, тому що вони відчувають благодать. А може також через ці трудності, пов'язані з погодою, вони більш відкриваються на покаяння перед Богом, а це завжди приносить також і очищення душі, і радість. До нижнього храму прихожани йдуть на сповідь, до верхнього – помолитись перед іконою Матері Божої Бердичівської. На подвір'ї санктуарію чимало молоді. В першу чергу не хочеться молитись за себе. Хочеться молитись за людей, які з нами йшли, за державу, ну і також за всі ці благодаті, які давав нам Господь на цьому паломництві, які буде давати надалі. Ілля із Русланою зі Старокостянтинова вийшли у понеділок із Хмельницького. Для нас це така витривалість, чи ми справді зможемо якби доказати Богу, що ми йому вірні, і також прославляємо цей час, і також показуємо людям іншим, що ми є віруючі, що ми їх закликаємо до віри нашої і до прославлення нашого Бога. Антон із братом та іншими паломниками у дорозі 6 днів. 180 кілометрів позаду. Стомились, присіли спочить. Хлопець каже, йшов цього разу відчути дар покликання, аби зрозуміти, який шлях обрати у майбутньому. Таланти є, але от який із них, куди з ними піти, от не знаю. Ну, такого от молився якось Розарій, то такого одна гіпотеза з'явилася. Ось то буду молитися, можливо, воно, бо я вже буду в 11 класі, то мені такого от воно треба. Хлопці за 5 днів уже звикли до польової кухні, та у Бердичівському районі їх зустріли домашніми гостинцями. Романівка, це там на обід був, там картошка, сарделька, все хорошо, і лісова слобідка. Ось там у нас був сніданок, теж випічка, теж от
От класно. Одне з найкращих, знаєте, сніданків, коли таке от молочко, компот. У кожного своє покликання, власні надії, сподівання на вірно обраний шлях у житті. Сестра Лаура каже, що молились усі разом насамперед про мир в країні, у серцях і родинах, а також дар покликання. Дар батьківства, материнства за дітей, за родини, за сім'ю. У нас була така тема про покликання. Покликання до подружжя, покликання до священства, до монашества і взагалі покликання до життя. Паломництво – винятковий і особливий час, кажуть служителі церкви, коли пройдений шлях дарує не тільки утому, а й радість, насолоду, розуміння і відчуття, що все має бути добре. Ціле село зустрічало нас, там турбувалося про їжу, про воду. Ну, це показує, що в нашій державі є багато такого доброго духа. І тому так, думаю, що собі, що це повністю показало також те, що є перед нами таке майбутнє. Тільки треба, нам може ще трошки до того дозріти.